З трьох районів, де 7-8 липня побували фахівці з протипожежної безпеки, тільки у Запорізькому тривають жнива. Через посуху та підвищену температуру повітря рятувальники перевіряли наявність засобів протипожежної безпеки на зернозбиральній техніці, котра працює на ланах. Також в рамках проведеного рейду було проведено інструктажів, в яких вказано на необхідність дотримання правил пожежної безпеки в агропромисловому комплексі в частині забезпечення пожежної безпеки з утримання хлібних масивів, підготовлених до збирання врожаю. У районах, де аграрії завершують приготування до початку жнив, учасники рейду приділяли увагу обкошуванню і зорюванню полів поблизу лісосмуг та автомобільних шляхів. Згідно з нормами, смуга зорювання біля доріг повинна бути завширшки не меншою, ніж 4 метри. Зараз ми перебуваємо на тому полі, де поряд проходить автодорога Запоріжжя-Донецьк, і багато автомашин на протязі дня проїжджає по цій дорозі. І необачні курці, як завжди, викидують недопалки з автомобілів, попадаючи на узбіччя. Цей недопалок може спричинити загоряння сухої рослинності, і це загоряння може розповсюдитись на рядом розположений хлібний масив. Підготовили водойоми, ємкостя для вивозки запобігання пожежі. На полі підготували заправку вогнегасників, обкос великих площадів виконаний. Обезпечені вся техніка, весь транспорт. Забезпечена вся техніка та увесь транспорт засобами пожежного захисту. На комбайнах по 2 вогнегасники, на складах пожежні ємності, вантажні машини обладнані іскрогасниками. У нас на підприємстві 1500 гектарів землі. Зараз завершуємо підготовку до збиральної компанії зернових. І за 15 років, що працюємо, завжди робимо попереднє обкошування і зорювання усіх без винятку полів. На сьогодні вже зібрано 18%, намолочено аграріями 476 тисяч тонн ранніх зернових культур, середня урожайність 28 центнер, тобто це трошки менша урожайність, чим була в минулому році на 4 центнери, але це ще не кінець. Цьогоріч аграрії Запорізької області планують зібрати 920 тисяч тонн ранніх зернових культур, у тому числі 667 тисяч тонн озимої пшениці. Валентин Пересипкін, новини на Суспільному, Запоріжжя.